Ну, а коли почав підпалювати, то дзвонив кожен раз в 101 в пожарку і казав: ти готова? А вона каже: к чому? Я кажу: як к чому? К новому підпалу. Ну, а для чого я це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. Дивиться, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ще дужче горить. А я стою внизу і сміюся.